Власне, у Францію шоколад потрапив таким чином. В результаті династичного шлюбу іспанської принцеси Анни Австрійської разом із французьким королем Людовіком XIII на їхньому банкеті, до речі, сьогодні річниця їхнього весілля, 25 жовтня відбувалось їхнє весілля, і на їхньому банкеті почали подавати гарячий шоколад, який настільки сподобався всій аристократії, що придворні дами почали вживати цей напій кожен раз. Він також відрізнився тим, що створив ялинку, яка сягала більше метра, тобто 1,32 м, сягала ялинка з чистого шоколаду, була прикрашена також ялинковими прикрасами із чистого шоколаду.